Якщо ми хочемо комфорту, значить ми і повинні оплачувати. А під час війни це взагалі, ну, ми підтримуємо економіку, це ж не тільки, ну, для свого комфорту, а для інших, і для країни, і для перемоги. Так, про доцільність своєчасної оплати за комуналку говорить хмельничанка Ірина Петрова. За словами заступника Хмельницького міського голови Василя Новачка, котрий відповідає за сферу житлово-комунального господарства, від початку повномасштабного вторгнення Росії до України заборгованість по оплаті за послуги в обласному центрі – зросла лише на кілька відсотків. Доволі таки непоганий рівень проплат йшов від мешканців. По управляючих компаніях це в районі 90%. Від 1 січня 2022 року по 1 серпня 2022 року у нас на початок періоду заборгованість була 29 мільйонів гривень, зараз 38 мільйонів, тобто заборгованість зросла, але настільки критично, як можна було б очікувати. За словами Василя Новачка, місце заборгованості є завжди. Її відсоток здебільшого залежить від коригування тарифів за комунальні послуги. Впливає на проплату і пора року. Теплоенерго традиційно сезонно показують зменшення заборгованості, адже при подачі тепла найбільші нарахування, найбільші платіжки, і люди часто їх оплачують вже пізніше весною і навіть влітку. Тому тут є скорочення заборгованості від 187 мільйонів до 141, але це традиційно сезонно. Від початку повномасштабного вторгнення спостерігався спад по внескам до ОСББ, розповіла керівниця ряду об'єднань, юристка Асоціації ОСББ в області Наталія Корсакова. Був страх по платежах, психологічний момент, ну і, звісно, технічний момент, тому що більша частина людей просто виїхала. Така динаміка тривала місяця два. Потім, коли більш-менш стабілізувалося, ми почали працювати з існуючими власниками і ситуація по внесках дещо стабілізувалася. Загалом внесками до ОСББ найчастіше нехтують хмельничани, каже Наталя Корсакова. Якась певна ментальність, я так розумію, тому що за газ вони розуміють, що оплачувати то потрібно, електропостачання потрібно оплачувати, а будинкові оплати чомусь у нас завжди були останнім таким ланцюжком. Хмельничанка Ірина Петрова говорить, від своєчасного подання внесків залежить комфорт кожного і усіх мешканців будинку. Я оплачувала внески на утримання будинку вчасно, так як я це розуміла, що якщо не підтримувати, то, ну, в нас тоді комфорту не буде. І думаю, якщо я буду сплачувати, я такий самий і приклад буду подавати іншим. І тому старалась завжди вчасно проплачувати раніше, до війни, і так само під час війни і на сьогоднішній день я теж вчасно проплачую. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.